Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні 2 жовтня на студійному годиннику 17 година 20 хвилин. Транслюємо цю програму в ефірі телеканалу «Суспільне Миколаїв» та в ефірі Українського радіо «Миколаїв» на частоті 92 FM. Шановні друзі, 30 вересня 2020 року в Миколаєві відбувся круглий стіл на тему «Місце України в європейській морській спільноті. Майбутнє та перспективи морської галузі в умовах глобальних економічних викликів». Під час круглого столу представники підприємств морської галузі та органів влади обговорювали шляхи співпраці щодо реалізації принципів морської політики Євросоюзу та розвитку морських кластерів. Цей захід організували за підтримки представництва Євросоюзу. Докладніше про те, які питання обговорювали під час круглого столу і якими є результати, ми говоритимемо із гостями нашої студії. Сьогодні до нас завітали організатор круглого столу, координатор Team Europe Миколаїв Артем Ващеленко. Вітаю, пане Артеме. Доброго дня. А також виконавчий директор морського кластеру України Роман Ханжин. Вітаю, пане Романе. Доброго. Скажіть, будь ласка, пане Артеме, чому в країнах Євросоюзу зацікавлені в тому, щоб підприємства морської галузі України вивчали європейський досвід у цій сфері? Ну, давайте скажемо, перш за все, що не тільки наші європейські партнери зацікавлені в тому, щоб ми спілкувалися на рівних, але і ми з вами, як мешканці Миколаєва, зацікавлені в тому, щоб Миколаїв продовжував бути центром морської індустрії України, морським регіоном, який гідно представлені на європейській економічній карті. Вже третій рік поспіль саме Миколаїв представляє взагалі Україну в рамках Європейського морського дня. Європейський морський день – це найбільша взагалі комунікаційна платформа, де морські регіони Європи комунікують один з одним, вибудовують спільний порядок денний, обмінюються досвідом, вибудовують в тому числі економічні контакти, і Україну представляє Миколаїв. І ми наполягаємо на тому, що Миколаїв був і буде саме центром морської економіки України. Тому в Миколаєві, тому в рамках Європейського морського дня, тому саме разом з нашими європейськими партнерами, ми ще раз дякуємо представництву Європейського Союзу в Україні за підтримку цієї ініціативи, за можливість з нашими колегами проговорити більш детально про європейські морські політики, бо фактично сьогодні підприємства, інституції, які об'єдналися в кластер, є замовниками державних політик, які пов'язані з регулюванням цієї галузі і взагалі активності, пов'язаних з водою, з морем, з можливістю використання наших конкурентних переваг, як міста, яке є сьогодні портом, місто, яке є містом суднобудівників, місто, яке сьогодні ремонтує, проєктує кораблі і судна. Тому ця дискусія відбулася, і ми фактично це є продовженням роботи, яка за останні три роки відбувається. Перший такий старт роботи по об'єднанню представників морської галузі в широкому розумінні стартував ще у 2018 році. Тоді ми розпочинали розмову ще про кластер сервісу малого флоту. І одна з ініціатив, яку вибудували представники галузі в той період, вже сьогодні стала фактично частиною міської стратегії. Це концепція розвитку річок і маломірного судноплавства. Далі ми продовжили цю дискусію минулого року, коли підприємства знайшли спільні точки дотику, змогли з'ясувати спільну програму дій і вийшли на формування кластерної ініціативи вже морського кластеру України. І цього року це вже стало інституцією, це вже зареєстрована юридична особа, яка сьогодні починає активно свою роботу.
І під час круглого столу саме йшлося про те, які саме напрямки мають бути в фокусі активності морського кластеру, які пріоритетні завдання буде ставити кластер, і як морський кластер України буде інтегрований до кластерної спільноти Європи. Пане Романе, скажіть, будь ласка, які миколаївські підприємства у сфері суднобудування вже працюють за європейськими стандартами і принципами? Ну, дуже важко сказати, які саме підприємства працюють повністю за європейськими стандартами, але знаю точно, що вже є багато підприємств, які інтегровані в глобальні ланцюги доданої вартості. Є проєктні фірми, які можуть бути прикладом для інших з приводу самої інтеграції, визначення свого місця в ланцюгах доданої вартості великих концернів. Є компанія МДЕМ, Marine Design Engineering Миколаїв, які є частиною голландського суднобудівного концерну Damen. Слід сказати, що це найбільша проєктна група так. В рамках великого європейського концерну. І так. Це Миколаїв. Це компанія, яка неповні 15 років тому стартувала з 5 спеціалістів, з 5 інженерів. За цей час вони виросли до загальної кількості співробітників більше 200 осіб. Зараз вони виконують не тільки інженіринг, вони також розповсюдили свої навички, свої знання по багатьом аспектах ланцюгу створення продукту самого концерну. І там не тільки проєктування, там також маркетингові послуги, там підтримка платформ по обробці даних про персонал, про продукт, про клієнтів всього концерну. Є компанія, наприклад, Сіджоб, яка трохи іншою за іншою схемою, вони по моделі франчайзингу працюють, але Сіджоб – це, мабуть, одна з небагатьох або єдина компанія в світі, яка, які роблять проєкти суден, кораблів, але не є частиною суднобудівного концерну. Тобто вони шукають клієнтів по всьому світу серед різних замовників. Жуков Юрій Данілович на нашому заході говорив, що в них навіть є замовники з України. І вони теж дуже швидко розвиваються. Зараз вони мають порядка 80, він говорив, інженерів. Завод «Океан», вони також в своїх роботах вони вирівнюють свої потужності, свої процеси під європейського замовника, тому що зараз такий замкнутий цикл зробити всередині України, бо практично неможливо. Але якщо ти розумієш, як працює твій замовник, то ти повинен вибудовувати свої процеси, свою роботу так, щоб вона максимально інтегрувалася до ланцюгів замовника. Ну, слід згадати, ще підприємство «Нібулон». Ми з вами добре знаємо ту високоякісну українську продукцію, яку за європейськими та світовими стандартами будує ця компанія. І не тільки будує власний флот, відновлює судноплавство. Фактично, от такі підприємства, як ми з вами згадали, це такі флагмани галузі сьогодні. І ми розуміємо, що суднобудування як частина взагалі морських індустрій в Миколаєві. Сьогодні в нас є надія на таке поступове повернення. Ми знаємо, що фактично 20-25 років ми тільки втрачали суднобудування, так сталося, і це дуже прикро для нас, як миколаївців, але ж компетенція не втрачена. І вперше за все, як ви тільки що пан Роман казав, що саме наші інженерні кадри, саме той високий рівень професійності миколаївських проєктувальників,
які об'єдналися і об'єднані сьогодні в такі провідні інженерні компанії, активно 15 років працюють вже в фактично в ланцюгах доданої вартості міжнародних та європейських компаній. Отже, компетенції є. Є, скажімо так, готовність морської спільноти об'єднуватись. Тому, ну, мені здається, що саме кластерний інструмент – це те, що допоможе підприємствам виходити на інший рівень комунікації, відбудовувати зв'язки також з міжнародними, перш за все, європейськими партнерами, повноцінно користуватися цими інструментами, які Україна отримала, уклавши угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Тобто це в нас сьогодні, розумієте, така нова реальність. І ми маємо вчитися і працювати в цій реальності. Ми детально проговорювали під час круглого столу наявні інструменти європейських морських політик, як приклад організації взагалі управління галузю і врахування інтересів морських регіонів на рівні як держав, так і наддержавному рівні. Це для нас, як для України, це приклад того, ну, до чого нам треба йти. Щоб ми не, ну, скажімо так, з вами не мали таких ситуативних, як кажуть, рішень, коли деякі навіть законодавчі ініціативи конфліктують одна з іншою. Тобто ми говорили про це і про наявні фінансові інструменти, про наявні можливості фінансування проєктів як інституційного розвитку професійних об'єднань і кластерів, так і про інструменти залучення коштів на реалізацію, в тому числі, проєктів. Частина цих проєктів в рамках європейських морських політик пов'язана з екологією, я гадаю, ми сьогодні теж про це з вами згадаємо. Частина цих проєктів взагалі пов'язана з забезпеченням прибережного і туристичного руху. Частина цих проєктів також є і мають оборонне направлення. Тобто сьогодні для українських підприємств є можливості. Як ми з ним ними скористаємося, ну, це вже залежить від активності компаній, що сьогодні єднаються в кластер. Це залежить від ефективності взагалі менеджменту кластеру як такого інструменту інтеграції і професійного об'єднання галузі. Так що, ну, ми на початку путі. Так, ви зазначили, що одним із важливих напрямків роботи в цій сфері є також підготовка кадрів. І до нашої розмови зараз може приєднатися телефоном ініціатор створення морського кластеру України пан Сергій Покуй. Ми можемо послухати коментар. Вітаємо вас, пане Сергію. Вітаю, Тетяна, вітаю, шановні колеги та слухачі. От я хочу поправити трошки, бо я не є ініціатором створення, я є одним із ідеологів створення, так, але дякую вам. Я хотів зазначити, що цей проєкт також не є мій, я не вважаю, що це моя ідея. Це ідея, яку ми виробили в робочих групах, в наших зустрічах, ми зрозуміли, що для того, щоб відбувся повноцінний кластер, нам потрібен запускаючий проєкт. Цим проєктом ми виявили такий проєкт, як навчальний заклад, принципово нового типу, основним принципом якого є не підготовка об'єкта майбутньої маніпуляції роботодавцем чи іншими якимись ненадійними роботодателями, а підготовка майбутнього суб'єкта господарювання. Це якраз про те, що говорив наш шановний колега Роман Ханжин. Ці майбутні фахівці, вони повинні створювати ці ланцюжки доданої вартості і зміцнювати нашу позицію на зовнішніх ринках також. Я можу сказати, що сьогодні вже існує деякий час, це вже більше року, існує постійна робоча група, яка працює над створенням, розробкою методології, побудови цього навчального закладу. Також ми в рамках нашої кластерної ініціативи долучились до роботи в проєкті по реформі профтехосвіти за допомогою компанії GIZ та UFO Skills.
Наша група приймає постійну участь. Зараз наші напрацювання знаходяться на обговорюванні в міністерстві. І наші напрацювання в Миколаєві відзначили як дуже перспективні. Тому ми можемо через деякий час дійсно побачити в Миколаєві найкрутіший навчальний заклад профтехосвіти, який в собі включує і профтехосвіту, і елементи вищого навчального закладу, що на шкалт R&D-центру. Дякуємо вам, пане Сергію. Шановні друзі, ви слухали телефонний коментар ідеолога створення морського кластеру України. Це пан Сергій Покуй. І в тому числі пан Сергій розповів про те, які є напрацювання щодо підготовки кадрів у профільному виші, щодо забезпечення фахівців роботою у профільному підприємстві. А гості нашої студії – це виконавчий директор морського кластеру України пан Роман Ханжин і організатор круглого столу «Місце України в Європейській морській спільноті», що відбувся в Миколаєві, пан Артем Ващеленко. Сьогодні розповідають, які можливості відкриє співпраця українських підприємств з європейськими партнерами в сфері морської галузі. А те, про що розповів пан Сергій, яким чином це відкриє нові можливості для розвитку індустрії суднобудування у нашому місті? Ну, давайте, перш за все, ще раз подякуємо пану Сергію за його активну участь протягом двох років. Він дійсно один з людей, хто несе з собою натхнення саме в напрямку професійно-технічної підготовки суднобудівників. І цей проєкт, я теж гадаю, що нам вдасться скористатися, і тут був згаданий одна з можливостей EU4Skills. Це одна з ініціатив, яку також фінансують наші європейські партнери. Взагалі-то проблема забезпечення, кадрового забезпечення морської галузі, ну, вона протягом цих наших двох років детального занурення в проблеми галузі, ну, вона фактично постала як основна. Ми з вами розуміємо, що тисячі миколаївців, які до цього працювали у суднобудівній галузі, поїхали з Миколаєва. Частина з них поїхала працювати в Європу, частина з них вже не повернеться, частина з людей просто за віком вже пішла з професії. І саме кадрове забезпечення – це одна з проблем, як для підприємств, які займаються суднобудуванням та судноремонтом. Там дійсно вже не вистачає людей для повноцінної роботи і навіть забезпечення тих замовлень, які вже в наявності. І така ж сама проблема існує і для інженерних компаній. Це недостатня кількість сьогодні морських інженерів. Фактично є також такий кадровий голод і в цьому напрямку. Тому одна з фактично базових тем під час обговорення протягом нашого круглого столу. Це був блок, який присвячений так званий Blue Career. Це мається на увазі голубая кар'єра в морській галузі. І одне з завдань, які підприємства, що долучилися до роботи кластерної ініціативи, і я гадаю, зараз вже повноцінно будуть працювати в рамках кластера, завдання вони ставлять про те, щоб популяризувати серед миколаївців, серед громадян України, перш за все молоді, можливості та перспектив роботи в цій галузі. Є гроші, є замовлення, є можливості, є класна, цікава робота. Важливо вчасно розпочати освіту або йти і навчатися по робітничим спеціальностям. Я гадаю, що ініціатива по створенню сучасного центру підготовки робітничих кадрів, вона таки відбудеться. Або йти до профільних вишів. В нашому випадку Миколаїв має унікальний вищий навчальний заклад. Це Національний університет кораблебудування, який зараз відмічає своє сторіччя, і там вже напрацьовані інструменти, які дають можливість отримувати достатній фаховий рівень, щоб відразу фактично переходити на робочі місця проєктувальників в міжнародних компаніях.
І ми про це теж говорили, це і інструменти дуальної освіти, коли людина фактично отримуючи одну професію, паралельно з цим отримує ще одну. І фактично інженер має і практичні навики технічної роботи, тобто він вже проєктуючи розуміє, як це буде робитися після цього в технологічному процесі. Це дуже важливо і це один з таких найсучасніших напрямків. Тому кластер працює, і ми це проговорювали, аналізуючи роботу і європейських морських кластерів, працює тоді, коли активна є співпраця між працедавцями і виробничими підприємствами, між проєктними інженірингові компаніями та між наукою та освітою. Ви зазначили також, що одним із напрямків вашої роботи є екологічний напрямок. Чому? Ну, по-перше, я говорив, що екологічний напрямок – це одна з європейських політик, і в цих політиках і для українських компаній є місце. Тому ми говоримо сьогодні про взагалі-то про таке поняття, як сталий розвиток, тобто це розвиток з екологічною відповідальністю. Тому, ну, без цього, я думаю, що сучасна індустрія також неможлива. Можемо послухати телефонний коментар експертки проєкту ЄС про ООН «Удосконалення екологічного моніторингу Чорного моря. Обрані заходи МБЛС Плас» пані Олени Марушевської. Вітаємо, пані Олено. Доброго дня. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, про роботу у рамках цього проєкту, тобто чому європейські фонди фінансують цей проєкт? Річ у тому, що, як сьогодні було вже зазначено, морський сектор, взагалі Чорного моря, є не лише природнім середовищем, яке дуже важливо зберігати, а ще й надає великі можливості для розвитку. Більше того, Чорне море не є виключно українським чи виключно болгарським, це є спільна спадщина, яку ми маємо спільно оберігати. Власне, тому ЄС і вкладає кошти в те, щоб дізнатися, яким же все ж таки є стан Чорного моря і що треба робити для того, щоб його покращити. Дякуємо вам, пані Олено. Це був коментар експертки проєкту ЄС про ООН «Удосконалення екологічного моніторингу Чорного моря. Обрані заходи МБЛС-ПЛАС» пані Олени Марушевської. Пані Олена розповіла, чому важливі такі спільні проекти, що сприяють захисту Чорного моря. І до завершення нашої програми 2 хвилини залишилося. Тому про результати цього круглого столу, можливо, ви почнете, пане Романе? Так, у нас 4 хвилини. Найважливіший результат – це те, що все більше і більше компаній, підприємств України готові долучатися до наших цілей, до спільної праці, до напрацювання позиції морської індустрії України. Тому що можна позиціонувати себе перед партнерами, перед фондами, перед іншими державами, як індустрія з низькою собівартістю. Це теж стратегія, але, на жаль, вона не дуже довгострокова. Тому нам треба випрацювати посилання до наших партнерів, чому Україна може дати не тільки дешевий ресурс, а також цю додану вартість. Тому якщо ми відповідаємо викликам новітнім, відповідаємо технологічним викликам самої індустрії, якщо ми по-новому готуємо наші кадри, якщо ми по-новому будуємо наші підприємства, то і та додана цінність, додана вартість, вона буде значно більшою. І цей розвиток морської індустрії буде значно швидшим, і його будуть відчувати все більше і більше в Україні. Навіть всі ті, хто в Європі, в англійській мові є такий термін waterborne. Це все, що пов'язане з водою. Тобто всі, хто пов'язані з водою, відчують розвиток морської індустрії України.
Так, додам, що саме для Миколаєва, для Миколаївської області, ми вважаємо, що морська економіка – це один з наших стратегічних напрямків. Тому дуже втішає, що підприємства галузі розуміють, що вони не є в більшості конкурентами, вони є партнерами по спільному виходу на міжнародні ринки, що саме об'єднавши зусилля в сучасному інструменті, яким є кластер, є можливість досягти більших економічних цілей, бути більш успішними і фактично, ну, скажімо так, продовжувати з гордістю говорити про те, що місто Миколаїв і Миколаївська область – це морський регіон Європи. А, пане Артеме, чому саме в Миколаєві вже втретє відбувається Європейський день моря? Тому що це логічно, тому що це наша ДНК, тому що ми в Миколаєві і ми завжди пов'язані були з морем, це вже століття в нас, і тому Миколаїв, так, це місто під парусом, тому під вітрилами, тому Миколаїв – це місто суднобудівників, тому в Миколаєві такі сильні морські традиції, і саме тому це наша конкурентна перевага, бо в нас є люди, які розуміються, що таке морська індустрія, люди, які розуміються, як проєктувати сучасні судна, і вони зараз над цим працюють, тому це наш шлях розвитку. Дякую вам. Шановні друзі, сьогодні гостями студії були організатор круглого столу «Місце України в європейській спільноті» пан Артем Ващеленко, а також виконавчий директор морського кластеру України Роман Ханжин. І у цій програмі гості нашої студії розповіли про те, якими є результати в рамках роботи під час круглого столу і про те, якими є перспективи морської галузі в умовах глобальних економічних викликів. Час програми добіг кінця. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».